На Одещині знову послабили обмеження, пов'язані з дією воєнного стану. Відтепер алкоголь можна продавати з 9 ранку до 8 години вечора. Нагадаю, на другий тиждень вторгнення російських окупантів ця категорія товарів в нашому регіоні була повністю під забороною. Потім алкоголь дозволили відпускати до 3 години дня, пізніше до 6 вечора. І зараз торговельні можливості подовжили ще на 2 години. В той же час продовжує діяти заборона на продаж спиртних напоїв військовослужбовцям та правоохоронцям.